Де ми взяли його? Посадці. Посадці знайшли? То був жолудь такий, як це його тільки чуть-чуть проріс. Один придурок під острілом, не 2 кілометри йшов. Забули на запас. Не надо, не під обстрілом. Забули 2 кілометри, йшли за ним. Пішки. Він ще був такий банчі з-під консерви маленький. Це не на позиціях, я його знайшов. Грута. Грута. Грут? Ну. Хто придумав йому таку назву? З мультфільму. Той, хто її знайшов. Він ще його садив. Thank you.